О 10-й годині відкривається гуманітарний штаб. Подружжя акторів Дмитро Татарінов та Тетяна Кошельовська вже на робочому місці. Вони працюють у відділі продуктів. В даний момент власне розбираємо от гуманітарну допомогу, от розфасовуємо, маркуємо, от складаємо. Основні продукти, які постійно приходять, це що це макарони, це крупи, це консерви, печиво, чай, цукерки, от таке всяке різне. Щодня збирають понад 150 продуктових наборів, каже Дмитро Татарінов. Їх потім видають людям, які зареєстровані у гуманітарному штабі. Серед них переселенка з Донеччини Ружана Вишнякова. У мене троє дітей, я многодітна. Ну, у нас виходить, я знімаю квартиру, отримую соціальну виплату і отримую здесь я адресну допомогу оформила. Не вистачає мені ці гроші на продукти, щоб дітей прокормити. Поруч з чоловіком волонтерить Тетяна Кошельовська. Жінка розповідає, наприкінці лютого, коли почалась війна, всі вистави відмінили. Вирішили знайти інше заняття і допомагати людям. Десь на третій день війни ми з чоловіком приїхали в центр міста, вирішили походити по різних штабах, запитатися, чи десь потрібна волонтерська допомога. Зайшли в катедральний собор, потім в Перемогу. Не було потреби в волонтерах, сказали, що не потрібно. Сюди забігли, тут також сказали, поки що все тут волонтерів вистачає. Ми буквально відійшли від штабу на пару метрів, почалася тривога. Ми забігли сюди і забігли, і так і залишилися. Спочатку працювала з чоловіком на сортуванні одягу, розповідає Тетяна. До нової роботи, каже, звикли не одразу. Шалена була нагрузка, темп, тому що приходили постійно величезні фури, люди несли щохвилину, місцеві підприємці несли велику кількість допомоги. І треба було це все приймати, носити. Навіть у волонтерському штабі подружжя не забуває про акторство. Під час обідньої перерви обговорюють вистави та планують репетиції, розповідає Дмитро Татарінов. Тут працює досить багато людей з нашого театру, навіть діти з театральної студії допомагають, приходять сюди і носять ящики з тими всіма консервами на рівні з усіма решта. А завтра на таку-то годину репетиція, ой, а в мене то не виходить, ага, тоді переносимо, переміщаємо і на ходу ще й формуємо графіки. Завершивши справи у гуманітарному штабі, актори готуються до показу вистави для дітей-переселенців. В актовій залі 6-ї школи Тернополя розставляють стільці та готують до вистави ляльок. Сьогодні ми покажемо для дітей виставу «Маленька фея». Мета – підняти настрій. Все дуже просто, показати трошки їм української культури, такого карпатської такої цікавинки. Подивитися виставу прийшли близько півсотні дітей. Серед них 6-річна Каміла Сарімсакова. Дівчинка приїхала з Києва. Останній раз ходила перед війною зимою в театр, а потім почалася війна. І я більше не змогла піти в театр, я тому що виїхала під обстрілами. Тут в Тернополі не слышно взривів, тільки один раз було взрив. Я дуже рада, що сьогодні прийшла в театр. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.